шановні болівальники, розпочався заключний матч турніру Open Winter Cup Львів 2021. І тим часом 1-0 забиває команда Стокер в своїй першій атаці на 15-й секунді. І команда Стокер наближається до перемоги у цьому турнірі. Команда Стокер наближається до чемпіонства. Андрій Федюк віддає результативну передачу на Ярослава Писька. Ну і Ярослав Писько поки що не дозволяє мені назвати склади цих команд. Ну, але тим не менше команда МФК Стокер вже робить серйозну заявку на перемогу в цьому турнірі. Нагадаю, перемога з будь-яким результатом команду Стокер влаштує у цьому поєдинку. Нагадуємо вам склади команд, ну, правильніше сказати, знайомо вас з складами команд. Десна, наші номінальні гості. Воротарі 28-й Сергій Лук'яненко, перший Олександр Савченко. Польові гравці 2-й Валерій Рожко, 10-й Володимир Кучеренко, 33-й Сергій Левицький, 4-й Сергій Мельник. Тим часом 2-0 стає рахунок на користь команди Стокер. Сергій Шафранський забиває на 2-й хвилині. Ось вам і початок цього поєдинку. Ну, чесно кажучи, на такий початок, мабуть, мало хто розраховував. Тут команда Стокер, як то кажуть, вирішила не відкладати справу в довгу шухляду. Ну і 2-0 це дуже і дуже впевнено розпочинається для цієї команди. Тож номер 4 команди Десна, Київ, Сергій Мельник, 33-й Максим Оленьковський, 77-й Владислав Полька, 11-й Олександр Революк, 32-й Владислав Човча, 22-й Євген Чумак, там і 38-й Іван Бондаренко, склад команди МФК Стокер. У воротах Назар Лазарський, номер 1-й, польові гравці 8-й Ігор Фещенко, 11-й Андрій Федюк, 7-й Олег Лашин, 99-й Роман Опреск, 2-й Сергій Шафранський, 4-й Ярослав Писько, 17-й Юрій Голубка, 10-й Іван Павлюх, 89-й Павло Миколюк. Суддівська бригада цього матчу: Олександр Філіпов, Київ, та Юрій Цибик, Львів. Третій арбітр матчу Володимир Закалюжний, Львів. Що ж, нагадаю, це заключний поєдинок цього турніру. Команді Стокер для того, щоб здобути чемпіонство, потрібно перемагати з будь-яким рахунком в цьому поєдинку. Навмисно я порахував різницю забитих та пропущених м'ячів у команди Стокер та Галицька Здоба. Ці команди між собою зіграли в нічию 3-3. Це був такий прихований фінал цього турніру. Ну і Стокер має різницю перед цим поєдинком 16-5 мав, ну вже 18-5, вже плюс 13. Ну а Галицька Здоба 19-8 плюс 11 для Галицької Здоби. Нагадаю вам, шановні вболівальники, що титульний спонсор чемпіонату – компанія Parimatch, технічний партнер Kelme.ua. Сьогодні вже завершились 4 поєдинки, ну завершився фінал. Чесно кажучи, я думаю, ви його спостерігали, отримали масу шалених емоцій від цього фіналу. Шафранський вихід сам на сам. Шафранський пробиває в боротьбі з суперником, пробиває невдало. Та, можливо, навіть і був фол, але не забили гравці Десни. Ну і не забили, точніше зараз не забили гравці Десни. Ну а перед цим там Чумак дещо притримував Шафранського. Ну але арбітри закрили очі на цей епізод. Тож сьогодні другий ігровий день. До вашої уваги результати поєдинків. Нові імена: Галицька Здоба 1-4, МФК Десна Фокстрот 6-2, МФК Стокер Галицька Здоба 3-3. Ну це був фінал цього турніру, по-іншому сказати тут язик не повернеться. Такий прихований фінал Галицькій Здобі, яка мала, скажімо так, гіршу різницю забитих та пропущених м'ячів, потрібно було перемагати, але Галицька Здоба ледь уникнула поразки в цьому поєдинку. Нам Дацюк зрівняв рахунок уже на останній
хвилині цього матчу вирвати перемогу Галицькій Здобі не вдалося. Ну і, чесно кажучи, такий рівний був поєдинок, можливо, десь і нічия справедливий результат цього поєдинку, але як би там не було, цей результат – це справжня окраса цього матчу. Ну і загалом цей матч – це справжня окраса усього нашого турніру. Перед цим завершився поєдинок між командами «Фокстрот» та «Нові імена». 3-9 – перемога команди «Нові імена». Ну і «Нові імена» швидше за все займають третє місце на цьому турнірі. Ну і для команди «Нові імена» це без перебільшення успіх. Якщо «Десна» у цьому матчі поступається, то «Десна» посідає підсумково четверте місце, ну а остаточно п'яте місце, не набравши жодного очка, посіла команда «Фокстрот» Київ. Нагадаю, також вчора відбулись в перший ігровий день 5 матчів цього турніру, до вашої уваги. Результати: «Фокстрот» «Стокер» 1-9, Галицька Здоба «Десна» 6-3, «Стокер» «Нові імена» 4-1, «Фокстрот» Галицька Здоба 2-6 і «Нові імена» МФК «Десна» 4-2. Ну, фактично в нас, як на мене, вже зняті усі питання про переможця цих змагань. Ну, але тут ще є варіанти, є ще нюанси, чи не зуміє команда «Десна» щось протиставити одному з фаворитів цих змагань, команді МФК «Стокер». Наразі цей матч складається повністю під диктовку команди «Стокер». 2-0, перші дві атаки, два голи. Я впевнений, що десь, можливо, гравці Галицької Здоби на більший супротив розраховували від команди «Десна» на початку цього поєдинку. Ну, але хто б що не говорив, все-таки за своїм складом команда «Стокер» все-таки сильніша, досвідченіша, майстерніша. Ну, в складі команди «Десна» немає гравців, які, якщо я не помиляюся, підкреслюю, пограли свого часу на найвищому рівні в чемпіонаті України саме з футзалу. Принаймні таких гравців в складі я не бачу. Ну, а в команди, скажімо так, МФК «Стокер» зараз четверо гравців на майданчику, які пограли на найвищому рівні в чемпіонаті України з футзалу серед команд вищої ліги. Хтось вже екстраліги в різні роки. Ну, для прикладу, Андрій Федюк – це людина, яка фактично 20 років на професійному рівні грала в футзал. Це гравець з величезним досвідом. Ну і цей гравець, можливо, таки і зробив цей турнір. Андрій Федюк тим часом один гол забиває зараз «Десна». Чумак відзначається, він найрезультативніший у складі своєї команди. У попередніх поєдинках забував Чумак, забив він і в цьому матчі. Ну, інтрига відновлюється дещо. 2-1 у нашому поєдинку. Ну, я думаю, зараз додадуть гравці команди МФК «Стокер». Основна четвірка зараз на майданчику. Ну і вже не до жартів, як то кажуть зараз команді «Стокер». Не було порушення правил. Тут Федюк підіграв рукою, але можна грати. Ну і помиляється зараз Чумак, віддає неточну передачу.
Чесно кажучи, якщо цей матч завершиться не перемогою команди Стокер, це буде величезна сенсація цього турніру. Ну і цей результат подарує Галицькій Здобі чемпіонство. Галицька Здоба може, якщо я не помиляюсь, третій рік поспіль стати срібним призером. Ну, трішки, як то кажуть, не щастить Галицькій Здобі у фіналах. Тут моменти, що тут не забуває Миколюк, чи буде кутовий? Ні. Кутового не буде. Хоча Миколюк просив арбітрів кутовий, Шафранський повертається в оборону, Федюк читає передачу, Федюк втікає в контратаку, Федюк прибуває, ну і там голкіпер рятує. Атакує зараз команда Десна, Чумак. Помиляється Чумак, Шафранський тікає, Шафранський зберігає м'яч. Ну а для чого цей свисток? Чесно кажучи, тут арбітр з Києва Олександр Філіпов тут отримав масу компліментів на свою адресу від команди. МФК Стокер, ну тут однозначно груба помилка арбітра. Все-таки там був вихід 2-0, для чого цей фол команді Стокер. Ну там все йшло до того, що рахунок буде 3-1, але арбітр, як на мене, допускає грубу помилку. Все-таки жовту картку та відкладений фол він міг дати після завершення цього епізоду. Ну, чесно кажучи, якби це було у матчі Стокер Галицька Здоба, там без скандалу би не обійшлося. Ну а цю помилку арбітр допускає в тому епізоді, коли, скажімо так, це дозволено зробити. Ну але звичайно такі помилки арбітр не має права робити на змаганнях такого рівня. Ну Федюк тут отримав, як то кажуть, не зовсім приємний обіграш, ну, але я думаю, він запам'ятав цього гравця, хто це зробив, і, можливо, йому віддасть у цьому поєдинку. Ну, але тут не до жартів обом командам. Миляється зараз Оленьковський, Шафранський, триває атака. Федюк, класний удар тут. Якби зараз забив Федюк, це був би гол шедевр. Нагадаю, в цьому матчі Стокер влаштовує перемога з будь-яким результатом. Ну, але команда Десна зробить все можливе для того, щоб не дозволити супернику себе обіграти. Чесно кажучи, є певна і втома вже гравців команди Стокер. Втома після виснажливого поєдинку з Галицькою Здобою. Цей поєдинок забрав чимало емоцій. Чесно кажучи, трішки шкода Галицьку Здобу, ну але поки що висновки категоричні якісь робити не будемо. Все-таки формат турніру одноколового передбачає, що в кожному матчі потрібно забивати по максимуму і потрібно не жаліти свого суперника. Можливо, Галицька Здоба в деяких матчах, зокрема в матчі з Фокстротом, можливо, таки в матчі з тою ж Десною дещо пожаліла свого суперника. І, чесно кажучи, можливо, за це команда Сергія Тригубця і буде кусати лікті. Ну, але, можливо, про ці матчі ми і не будемо згадувати. Тут потрібно також вірити і в команду Десна. Розігралася ця команда по ходу турніру. І, чесно кажучи, тут для команди Стокер без права на помилку. Ну, і я думаю, якась певна нервозність у гравців цієї команди, можливо, і буде. Команда Десна тут може грати в своє задоволення, має право на помилку, може грати розкуто, може грати в 5 польових. До речі, непогано ця команда грає в 5 польових. Ну, але чи побачимо ми це у цьому поєдинку, наразі сказати важко. Фещенко, класна гра, ну і тут браво, голкіпер.
Прекрасний есей від Олександра Савченка. Ну а Фащенко, чесно кажучи, сподобався в цьому турнірі, бо він дуже і дуже важливий гол Галицькій Здобі. Ну і цей гол може стати одним з переломних на цьому турнірі. Класно зіграв Павлюк, зберігає м'яч, передача, ну Оприск тут, відверто кажучи, поспішив. Оприск міг собі обробити м'яч, кинути на хід, пробити і пробити прицільніше. Спостерігає за цим поєдинком граючий головний тренер Галицької Здоби Сергій Трегубець. Його емоції зрозуміти можна. Звичайно, він вболіває за команду МФК Десна Київ, хоча десь глибоко в душі, звичайно, вболіває за команду Стокер Львів. Ну, але в цьому турнірі, я так думаю, особливо на футзальному майданчику друзів немає. Ми якраз це і побачили в одному з попередніх матчів, який можна назвати справжнім фіналом. Чумак, удар, ну це розминка для Лазарського. 4 хвилини до завершення першого тайму. Лашин. Лашин індивідуально обігрує, але випускає м'яч далеко. Фолу немає. Просять фол гравці команди Стокера, але арбітри мовчать. Оприск відпрацьовує на оборону. Оприск вибиває м'яч в аут. Чумак. Обігрався з Мельником. Знову Чумак буде бити. Пробиває невдало. Ну і тут грамотно Кучеренко ставить спину. Ну і Лашину не вдалося його обікрасти. Непогано команда Десна виглядає в цьому поєдинку, будемо відвертими. Десь не так вдало ця команда грала перший ігровий день, але сьогодні, як то кажуть, розігралися кияни. Вони розігралися дуже і дуже непогано. Микулюк, удар? Ні, не точно. Не було порушення правил, Лазарський не блокував суперника. Тут Левицький. Випустив м'яч за межі ігрового майданчика. Писько. Миколюк. Не прочитав цей пас Писько від Миколюка. Втрата. Трішки більше 2 хвилин до завершення першого тайму. Перша четвірка від команди Стокер зараз на майданчику. Лазарський вибиває м'яч на трибуни. Удари тут небезпечно, чесно кажучи. Такі неприємні зараз хвилини для команди Стокер. Десна має удари. І точні, і неточні. Ну, але поки що рахунок не змінюється. Падає Шафранський і це фол. Миколюк, Федюк. Здавалось би, проходить передача на Шафранського, насправді не проходить. Федюк класно грає в відборі, вихід 3-1. Федюк, передача, Миколюк! Як же не забуває Павло Миколюк. Моменти ще. Справжній момент біля воріт команди Десна. Ну, а це розпочалось вдалих індивідуальних дій від Андрія Федюка. Ну, виділяється Андрій Федюк на цьому турнірі. Думаю, він претендує на звання найкращого гравця цього турніру. І це буде цілком справедливо, якщо Андрія і виберуть. Все-таки ще вчора в лапках Андрій грав на професійному рівні. Ну і, звичайно, я думаю, цей контраст для нього також відчувається. Ну, але
На аматорському рівні також інколи непросто. Ну, але Андрію Федюку потрібно максимальні свої інколи можливості включати. Прекрасно Андрій грає в обороні, ну і прекрасно зіграв в атаці на цьому турнірі. Однозначно допоміг своїй команді. Поставив спину Федюк, там його тримає Чумак, це фол. 17 секунд до завершення тайму, Федюк буде поспішати. Тайм-аут бере команда. МФК Стокер. Тайм-аут за 12,5 секунд до завершення. Першого тайму. Ну, звичайно, цей тайм-аут, думаю, якраз пов'язаний з тим, як саме розіграти цей стандарт. Можливо, зараз побачимо якусь цікаву комбінацію, якусь домашню заготовку. Завершується тайм-аут, команди повертаються на майданчик. Андрій Федюк біля м'яча. Нагадаю, 12,5 секунд до сирени. Миколюк пробиває. Миколюк, класний удар, який сейв від голкіпера. Ну і все, на цьому перший тайм завершується. Я так розумію, кутового вже не буде. Це завершується перший тайм. 2-1 попереду команда МФК «Стокер», і цей результат наразі влаштовує львівську команду, але він дуже і дуже слизький. Відпочиваємо, перерва. Шановні болівальники, розпочався уже другий тайм заключного матчу другого, водночас останнього ігрового дня турніру Open Winter Cup Львів 2021. До вашої уваги зустріч між командами Десна Київ та МФК Стокер Львів. Після першого тайму рахунок 2-1 на користь команди
Стокер, ну, але в цьому поєдинку Десна виглядає дуже і дуже непогано, і ще далеко не все зрозуміло у цій зустрічі. Команді Стокер необхідна лише перемога, тут, ну, і тут ще одна груба помилка від арбітра, тут все-таки Федюк виборов м'яч, ну, але не встиг арбітр, м'яч був писько був там фактично на ударній позиції. Тут ще один безглузний свисток, як на мене, від арбітра, ну, чесно кажучи, я буду називати речі своїми іменами. Ну, зрештою, тут багато що нового про себе почув київський арбітр від гравців команди МФК «Стокер». В першому таймі був епізод, коли там вихід 2-0 своїм свистком обірвав арбітр. Ну, але поки що це не впливає на перебіг подій цього поєдинку. Я думаю, якщо цей матч «Стокер» не виграє, таке, звичайно, може бути, це футзал, то арбітр може багато що про себе нового взнати після завершення поєдинку. Там деякі помилки його можуть бути ключовими. Ну, але давайте не про це, давайте про щось приємніше. Повертаємось ми на майданчик. Тут вже заключний ігровий день турніру Open Winter Cup Львів 2021. Нагадаємо, що титульний спонсор чемпіонату компанія Parimatch, технічний партнер компанія Kelme UA. Ну і вже можна згадати, як команди грали в перший ігровий день. Тим часом штрафний для команди «Стокер», Андрій Федюк біля м'яча. Після штрафного Федюк, передача на Писька, Писько пробиває, рикошет і аут. Тож, в перший ігровий день результати всіх матчів. Фокстрот «Стокер» 1-9, Галицька «Здоба» Десна 6-3, «Стокер» нові імена 4-1, Фокстрот Галицька «Здоба» 2-6, ну і нові імена Десна 4-2. Результати матчів другого ігрового дня. Чотири поєдинки сьогодні вже завершились. Нові імена Галицька «Здоба» 1-4. Десна «Фокстрот» 6-2. «Стокер» Галицька «Здоба» 3-3. «Фокстрот» нові імена 3-9. Ну і у нас єдине питання цього турніру. Чи зуміє команда Десна відібрати очки у команди МФК «Стокер»? Все-таки тут вирішується доля переможця турніру і доля першого місця. Хороша передача на Шафранського. Шафранський з м'ячем. Простріл. Не проходить цей простріл на Ярослава Писька. Ну, але з м'ячем залишаються гравці «Стокера». Шафранський. Хороша передача на Федюка. Федюк на Фещенка. Ігор пробиває, пробиває не точно. Тож бачимо, два швидкі голи забила команда «Стокер» на початку першого тайму. Ну, але загалом цей поєдинок не просто складається для гравців цієї команди. Все-таки добротна команда «Десна». Звичайно, хороша команда і «Стокер». Десь за складом сильніша, як на мене, ну, але складно після виснажливого поєдинку з Галицькою «Здобою». Фещенко зараз влучає в стійку, то дещо поталанило команді «Десна». Федюк класно у відборі, до кінця зіграв Федюк! Момент! І чому Андрій Федюк сам не бив? Тут з нічого цей момент створив Федюк. Момент в Писька, Писько, передача на Федюка, Федюк, руки, і що тут? Ну і це пенальті, ну звичайно, це пенальті, це чистий пенальті, тут жодних апеляцій до арбітра бути не може. Ну там завівся Шафранський. Не розумію я, чесно кажучи, гравців Десни, ну там 100% пенальті. Чиста гра рукою, та м'яч летів у ворота, цей пенальті навіть не обговорюється. 100% точка. Андрій Федюк біля м'яча. Федюк проти Савченка.
момент на 26-й хвилині, один з ключових моментів цього поєдинку. Федюк забиває, 3-1 стає рахунок на користь команди МФК «Стокер». Андрій Федюк забиває свій черговий гол на цьому турнірі. Ну і Федюк також буде претендувати на статус не тільки найкращого гравця, але й одного з найкращих бомбардирів. І дуже і дуже важливий гол для команди «Стокер». Ну і що цікаво, мені дивно, чому Олександр Філіпов не призначив цей пенальті. Все-таки ближче знаходився до епізоду, ну але Юрій Цибик все-таки побачив фол. Ну і Юрій Цибик, як на мене, діяв за всіма канонами арбітражу. Там більш ніж 100% пенальті, і десь, мені чесно кажучи, не зовсім зрозуміла була реакція гравців команди «Десни», які не зовсім змирилися з цим вердиктом від арбітра. Оприск від Борі до останнього. Чи був фол? Не було фолу. Оприск просить порушення правил. Арбітри іншої думки. Все-таки, на їх думку, Мельник не порушував правила. Голубка, Павлюх. Ну і вибиває зараз м'яч Чумак за межі ігрового майданчика. Голубка, момент. Над воротами перебуває Юрій Голубка. Лашин, Голубка, хороша передача на оприска, тут зміна четвірок повністю відбулася у команди «Стокер». Павлюх, Лашин, Голубка відкрився, ну але тут Голубці явно не футбольне поле, Голубка все-таки трішки загубив майданчик, відкрився не туди, де треба. Ну і зрештою передача від Лашина також не була зовсім вдалою. Савченко підключається до атаки своєї команди як п'ятий польовий. Удар, рикошет, ну і кутовий. Ну тут, я думаю, якомога швидше потрібно переходити Десні на п'ятого польового. Все-таки трішки виснажена команда «Стокер». Ну і ми вчора побачили в грі з командою «Нові імена», що Десна непогано грає на п'ятого польового. Можливо, в цьому матчі ми побачимо Десну в грі з п'ятим польовим. Дісталося Лашину, що арбітри? Арбітри гру зупиняють, але фолу не було. Подивилась у нас гра, комбінують гравці Десни, тут десь можна зробити висновок, що команда «Стокер» в якійсь мірі перебудувалася на гру від захисту на контратаках. Ну, але зрештою тут можуть трішки потерпіти львів'яни, все-таки все в їхніх руках. Федюк читає цю передачу, Федюк ставить спину, Федюк пробиває, хороший удар. Над воротами прилітає м'яч. Федюк міг оформити дубль у цьому поєдинку. Писько. Миколюк. Невдала передача від Миколюка. Тепер йому потрібно відпрацьовувати на оборону. Що тут? Колить Миколюк, але перед цим був удар.
Ну, арбітри мовчать. Потрібна допомога комусь з гравців команди Десна. Якщо я не помиляюсь, це Владислав Човча, номер 32. Але побажаємо йому здоров'я і якомога швидшого повернення на футзальний майданчик. Це гаразд з ним, може він продовжити цей поєдинок, ну і час, звичайно, нас зупинили. Ну я думаю, що останні 10 хвилин, які залишаються зіграти в цьому поєдинку, будуть дуже і дуже цікаві. Все-таки, якби цей матч не завершився, відомо належній команді Десна, вони дали бій своєму супернику. Хоча старт матчу гірше й не придумаєш. З 0-2 почали гравці Десни. Перші дві атаки, перші два гола, і, чесно кажучи, тут трішки пощастило команді Десна, що, точніше, пощастило команді Стокер, що цей матч так розпочинався для їхньої команди. Зараз моменти ще в Писька Слава міг забивати, ну і тут Савченко також прекрасний поєдинок проводить, попри пропущені деякі голи. Ще один удар від Писька, тут арбітри свистять. Юрій Цибик показує, що не з того місця вели м'яч в гру. І відповідно, а от для команди Десна Савченко покидає ворота. Можливо, Савченко буде атакуватись п'ятим польовим. Ні, він повертається в оборону. Повертається у ворота. Проходить передача від Чумака на Кучеренка. Кучеренко повертає м'яч для Чумака, ну і тут ще одна передача від Євгена Чумака не проходить. 8 хвилин та 40 секунд до завершення цього поєдинку. Нагадаю, команду Стокер влаштовує перемога з будь-яким результатом. Федюк, Шафранський. Ну, але бачимо, зараз це йде до того, що весь п'єдестал буде львівським. І команда Десна наразі, якщо дивитись так на поточну турнірну таблицю, на турнірну таблицю онлайн, все-таки посідає четверте місце, 100% Фокстрот 5. Брошко. Передача на Чумака. Чумак на Брошка, той пробиває, Фащенко блокує. Не здається, команда Десна, кияни атакують. За це їм потрібно поаплодувати, за це їм потрібно віддати належне. Атакують вони великими силами. Ну а моментами гравці Стокера терплять в обороні. Класна гра, 1-1 від Фащенка. Ну але не більше того. А от для команди Стокер Федюк. Проходить передача на Фещенка. Стійка, як же зараз не забуває Фещенко. Ще одна атака. Прекрасний пас від Писька. І Фещенко б'є голкіпера. Ось вам і момент. Ще один момент може бути. Писько, добивання. Ні, немає взяття воріт. Моменти ще зараз біля воріт Деснини. І тут, можливо, такий чемпіонський гол міг зараз забивати чи то Писько, чи то Фещенко. Писько не дав себе обіграти. Писько зберігає м'яч. Передача. Там Чумак зберігає в грі свою команду. Шафранський виграє другий поверх. Федюк. Обігрується Федюк з партнером. Федюк. Ні, тут не вдала передача від Писька. Показує Ярослав, що це була передача не на Андрія, а на Фещенка. Непорозуміння між двома гравцями команди МФК «Стокер».
Човча довго володів м'ячем, там, можливо, навіть чекав фол, але арбітри дозволили грати. Важливо те, що він повернувся в гру після ушкодження. Нагадаємо, не так давно йому надавали допомогу, ну, але з ним все гаразд. Він може продовжити цей поєдинок. Не було фолу, голубці потрібно підводитись. Ну і Човча заробляє аут. 5 хвилин та 40 секунд до завершення матчу. Нагадаю вам, шановні болівальники, що титульний спонсор чемпіонату – компанія «Парімач», технічний партнер «Кельма.UA». Не було тут також порушення правил, можна грати. Фещенко, передача направо, Фещенко також дивиться на арбітра. Копнули його по нозі, ну, але арбітри дозволили грати. Поприцьк, удар непоганий, ну, але це той випадок, коли хороший удар пройшов даром. Неточний удар від Романа Оприцька. Інша четвірка зараз від гравців команди «Стокер». Не було тут також фолу, можна грати. Контратака, ну і невдала передача від Фещенка. Там Маленьковський відпрацьовує на оборону. Котовий для «Стокера», Голубка простріл, ну і тут Фещенко. Ні удар, ні передача, ну сам Фещенко не сподівався, я думаю, на такий подарунок. Оприск вдало грає в обороні, Оприск знаходить Голубку. Голубка, ну зараз рабоною пробиває Голубка, але пробиває невдало. Ну ефектно, але не ефективно. Голубка технічний, це зрештою він щойно довів. Зліва відкритий Фещенко, але тут передача не проходить. Оленьковський відверто фулить, арбітри дозволяють грати. Тут арбітри дозволяють боротьбу у другому таймі, ну, але ця боротьба поки що влаштовує команду «Стокер». Вона перемагає з рахунком 3-1. Момент, і що тут? Браво, Лазарський. Ну, якби зараз пропустив Лазарський, було б дуже і дуже невесело команді «Стокер», ну, але Лазарський перервав удар від Євгена Чумака, ну і 5 польових зараз атакує команда «Десна», Брошко в маніжці 5-го польового. Удар Федюка. Чумак, Брошко. Тут Федюк вийшов, до речі, капітан «Стокера» під цю гру суперника в 5 польових. Низько сіли вже деякі гравці команди «Стокер», ну і тут пощастило дещо «Стокеру», що не забиває зараз команда «Десна», але атака в 5 польових така хороша, ну і там навіть не всі гравці встигли змінитися, лише зараз повністю відбувається зміна четвірок у команди «Стокер», лише в тому випадку, коли ця команда відбила атаку від команди «Десни». Ну, а «Десна» в 5 польових атакує дуже і дуже непогано. Мельник. Чумак. Мельник. Знову Чумак. Передача на Брошка. Мельник буде бити. Мельник. Так, пробиває Мельник. Це удар для Федюка. Федюк стріляє в порожні ворота. Відверто невдало, ну і 2 хвилини розв'язки. Федюк дивиться на табло, Лазарський також дивиться на табло, ну і вся команда «Стокера» також дивиться на табло. Такий результат повністю влаштовує команду МФК «Стокер». Тут ще трішки до чемпіонства, гравцям в червоній формі доведеться потерпіти, ну а з останніх сил «Десна» йде в атаку, «Десна» щось намагається змінити в цьому поєдинку. Ну але «Десна» не була хлопчиками для биття у цьому матчі. Респект киянам за цей поєдинок. Чумак, Мельник, Брошко. Знову Чумак. Брошко пробиває, рикошет, Мельник, Кучеренко. Брошко, Чумак. Удар по воротах. Блокують цей удар захисники
команди Стокера. Одна хвилина віддаляє Стокер від перемоги та чемпіонства у цьому турнірі. Федюк бере ініціативу на себе, ну але там Мельник вибиває м'яч в аут. Тут 47-45 секунд, і я думаю, що це все. Я думаю, що в цьому поєдинку вже все зрозуміло. Кожен аут тут на вагу золота для команди Стокер, на вагу чемпіонства для команди Стокер. Федюк видумувати не буде. Федюк буває час, Федюк грає на Лазарського. Тут момент може бути Федюка, передача на Шафранського. Шафранський не встигає, ну і тут Шафранський міг забивати і свій гол у цьому поєдинку. Ну, два голи за 15 секунд Десна точно не заб'є. Ми вітаємо команду Стокер з перемогою в цьому матчі, в чемпіонством. Федюк! Федюк не став бити в порожні ворота, Федюк перехопив. Ну, видно, що це професіонал з великої літери. 3 секунди до сирени. Все, лунає сирена, матч завершено. Перемога 3-1 команди Стокер. Ми вітаємо львівську команду з перемогою у цьому матчі і з перемогою у цьому турнірі. Отож, перше місце команда Стокер, друге місце Галицька Здоба, третє місце Нові імена, четверте місце МФК Десна Київ, перші три команди львівські, п'яте місце команда Фокстрот Київ. Що ж, дуже-дуже цікавий турнір. Нагадаю, титульний спонсор чемпіонату компанія «Парімач», технічний партнер «Кельме.UA». Думаю, що вам сподобався цей турнір, особливо фінальний поєдинок. В останньому поєдинку також був. Гравці та переможці та призери цього турніру, ну я з вами буду прощатися. Дякую, що були з нами. Дякую, що дивилися матчі протягом двох ігрових днів. Сьогодні всі матчі другого ігрового дня турніру Open Winter Cup Львів 2021 коментував Богдан Пастернак. Любіть футзал, вболівайте за свої команди. До побачення, до нових зустрічей.